Привіт, мене звати Олексій. Сьогодні поговоримо з вами про педаль ефектів Source Audio SA-122 Soundblox Tri-Mode Phaser. Педаль ефектів обладнана 56-бітним DSP-процесором, 24-бітним конвертером, а також аналоговим активним байпасом, що спрямовує сигнал в обхід процесора. Педаль ефектів має такі роз'єми. Сенсор IN для підключення сенсора руху Hot Hand, два чверть-дюймових роз'єми Guitar IN та Guitar Out, а також роз'єм для блоку живлення 9 вольт. Пристрій може працювати від 4 батареїв типу АА. На лицевій панелі пристрою знаходяться наступні елементи управління. Вимикач On-Off – вмикає та вимикає ефект. Регулятор Frequency – встановлює базову точку фільтра. Регулятор Effect – перемикає різні варіанти ефекту. Регулятор Depth – здійснює контроль інтенсивності ефекту. Регулятор Speed здійснює управління частотою звукової хвилі і фільтра обвідної або чутливістю сенсору Hot Hand. Особливістю даної моделі є можливість підключення бездротового сенсору руху Hot Hand.